Київськими тортами закидали представництво російського банку в столиці. Активісти партії «Братство» обурилися, бо у Москві не до вподоби українські солодощі. Від вітчизняної влади вимагають адекватної відповіді. І почати пропонують закриття філії фінустанов Російської Федерації. Я думаю, що має бути адекватна відповідь. Тобто москалі повинні знати, що якщо вони щемлять наш бізнес у себе, то ми тут будемо щемити їхній бізнес. І вони економічно не менше залежать від нас, ніж ми від них.